в сторону осичек. Сумний сезон отруєння грибами на Одещині відкрито. З 30 жовтня в нашому регіоні отруїлися 16 людей. Водночас із січня по жовтень в регіоні було зареєстровано лише один випадок, повідомили в прес-службі обласного лабораторного центру МОЗ України. 16 осіб постраждали і 5 дітей. Найбільша кількість отруєних в Кодимському районі – 6. 4 з Лиманського, 2 із Савранського і 4 з Одеси. Постраждалі одесити вживали гриби, які купили на привозі і у місцях стихійної торгівлі. Жителі районів області здебільшого збирали гриби власноруч, переважно в Савранському лісі. Більше за інших постраждала 9-річна дівчинка із Саврані. Вона у комі. За її життя борються лікарі Київської лікарні «Охматдит».